Клої Кардашіан і Ламар Одом знову разом. Після того, як Кардашіан виставила Одома за двері, минув майже тиждень. Увесь цей час від Ламара не було чути жодної звістки. Родичі баскетболіста навіть почали хвилюватися за його життя. Адже Одом уже багато років лікується від наркотичної залежності. На жаль, поки що безрезультатно. До речі, саме це спричинило серйозну сварку між ним і коханою Хлої. Урешті-решт папараці помітили спортсмена поблизу його спільного із Кардашіан будинку, розташованого в закритому районі Танзана. Джерела повідомляють, що Ламар приїхав напередодні ввечері. Цієї ночі Хлої залишилася в будинку матері Кріс Дженнер, але вранці, дізнавшись про повернення чоловіка, миттю вирушила до нього. За словами очевидців, їхня зустріч була дуже зворушливою. Ламар опустився перед коханою на коліна та заридав. Хлої також не стримувала емоцій. Така поведінка Ламара цілком виправдана, адже він вважає себе нікчемним через залежність і соромиться цієї звички. Раніше друзі з команди Лос-Анджелес Кліперс неодноразово намагалися умовити Одома звернутися до лікарів. Але той вирішив обмежитися підтримкою дружини Хлої Кардашіан. Можливо, цього разу їй і вдасться допомогти чоловікові.